Вот как раз наша позиция, партия оппозиционной платформы «За жизнь», она и была высказана тогда, когда мы пришли под американское посольство, и это пришли не просто люди, это пришли народные депутаты, которые заявили о том, что мы против внешнего управления. Соромно. Кива протестує проти зовнішнього управління Америкою. Нагадаємо, що це не США окупували Крим і Донбас. І не через США ми втратили на окупованих територіях шосту частину ВВП. Врешті-решт не США посилає своїх військових та найманців на непідконтрольні території, через яких за час війни загинули 13 тисяч українців. Все це про Росію, яку так підтримує Кива і вся його партія. Але ж Кива все одно не задоволений саме Америкою. Соромно. Нас вчать жити в борг, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки віддавали те, що запозичує держава. І ми сьогодні чуємо, яке щастя, що МВФ нам майже дав гроші. Але по факту 10 місяців держава віддала на 600, на 700 мільйонів доларів більше, ніж запозичено за 10 місяців. З них 3,9 мільярда відсотків. Соромно. По-перше, навіть з дефіцитом і боргами можна жити, адже не тільки Україна позичає гроші. От тільки грошима треба розпоряджатися мудро і не пропонувати під носом у кредиторів не віддавати їм кошти. По-друге, зовнішні борги України утворюються в першу чергу через депутатів та їхній уряд. Саме вони ухвалюють державні бюджети з дефіцитами, коли країна витрачає більше, ніж заробляє. Тож, пане депутате, спочатку визнайте, що і ваша провина в боргах є. Соромно. Сьогодні йде повне, тотальне пограбування, як в останній день. Сьогодні йде управління зовні нашою державою. Сьогодні ніхто не заперечує, що ми сплачуємо. Правильно ви сказали, сьогодні всі стоять з протягнутою рукою до МВФу, дайте грошей. Ніхто не сказав з холодною головою, давайте зупинимо сьогодні репарації інших держав з України хоча б на рік. Соромно. Уявіть, що людина у скрутному становищі просить вас позичити грошей, і ви погоджуєтесь. А потім вона повертається з новими друзями і каже, що гроші не повертатиме, бо це, бачите, грабунок. Якщо Україна зараз відмовиться віддавати зовнішні борги, які, до слова, добровільно брала, то це буде те саме. І репарації ми не платимо. У нас із зовнішніми кредиторами не війна. Шкільні уроки з історії пригадаєте? Чи соромно? Як людям сплачувати тарифи, які вони підняли на 30% і ще хочуть підняти ціну на газ на 30%? Соромно. В Україні ціну на газ формує не уряд, а попит і пропозиція на паливо. Тобто ринок, який працює у нас з літа. А оскільки частину газу ми імпортуємо, то ціна залежить і від світових цін. У «Нафтогазу» та приватних компаній він здорожчав у листопаді, бо зросла оптова ціна у світі. А якщо зараз продавати газ дешевше, наприклад, за літніми цінами, то згодом у компанії не буде грошей закупити достатньо газу. І навіщо так маніпулювати? Соромно. Як Сполучені Штати, наприклад, платили по 1200 доларів на місяць кожній людині. Соромно. 1200 доларів у США виплачували, але не щомісяця, а одноразово. І не всім, а тільки тим, хто цього найбільше потребував. Приміром, якщо дохід перевищував 99 тисяч на рік, то допомоги не буде, а сім'я з 4 осіб могла максимально отримати 3400 доларів. Зараз щомісяця додаткові кошти отримують лише безробітні, а сума виплат залежить від штату. Якщо ви в українських питаннях помиляєтесь, то навіщо лізти в американські? Соромно.